Вітаю, сьогодні в нашому етері будемо говорити про другий етап земельної реформи. Від 1 січня 2024 року землі дозволили продавати не тільки фізичним особам, а й юридичним. При цьому не 100 гектарів, як це було раніше, а по 10 тисяч гектарів. Які потенційні ризики під час війни, як зміниться ціна, чи зросте попит і пропозиція? Про це сьогодні поговоримо з головою Конгресу фермерів та приватних землевласників Дніпропетровщини Анатолій Гайворонський в гостях у студії. Пане Анатолію, рада вас вітати. Доброго дня. Тож, чому зараз, от уже закінчується другий рік війни, дозволили юридичним особам купувати землі і що, власне, вони матимуть для цього, які переваги такого законодавчого нововведення? Ну, ви знаєте, у нас довго йшли дебати по поводу того, що вводить ринок землі чи не вводить, і багато громадських організацій, це середній і малий бізнес, які були проти того, щоб ринок землі у такій формі, які його прийняли у 2020 році, приймали. У 2020 році прийняли закон про ринок землі, і з 1 липня 2021 року він почав працювати. Перший етап був це можна було дозволено купляти по 100 гектар фізичним особам. Це зроблено було для того, щоб фермерські господарства могли, так сказати, додати свій семейний банк за рахунок того, що вони можуть купити землю. І викупити там свою землю фермерську, і також, хто там буде займатися овочівництвом чи садоводством, щоб теж могли викупити і придбати для себе землю. З 24-го року, тобто з 1 січня, у нас ввели другий етап ринка землі. Це дозволено купляти фізичним і юридичним особам до 10 тисяч гектар. Ну, так як у нас війна зараз, і своїм правом практично фермери не використали його, скупити ці 100 гектар землі, тому що у 22-му році, ви знаєте, що почались такі бойові дії, і фермери не мали спроможності, тому що вони, ринок був закритий, вони отримали великі збитки, і таким чином вони не використали цю можливість. А з 24-го року тим більше, коли юридичні особи мають право купляти, вони її навряд чи використають, тому що конкурувати із великими господарствами, юридичними, вони не зможуть. Тому що, що таке агрохолдинг, який вирощує і продає напряму, так сказати, сільхозпродукції, що таке фермерське господарство, якого там, хоча б до 1000 гектар землі. Це дві різні речі. Тим більше, що ми бачимо, що от 22-й рік збитки великі отримали, 23-й рік збитки великі, фермери тільки виживають тим, що вони перекредитовуються, і що воно буде далі, невідомо. Тобто, якщо нічого не зміниться і в 24-му році, то я думаю, що на фермерстві можна буде поставити крест, тому що ніхто на слідуючий рік він не посіється, і тобто всі практично фермери будуть банкротами. Пане Анатолію, от власне під час прес-конференції ведення агробізнесу України міністр аграрної політики та продовольства Микола Сокольський заявив: маємо рухатися в сторону лібералізації, а не жорсткого регулювання, тому що війна – це причина навпаки рухатись швидше з реформами. Бізнес сентиментами не керується. У нас мають бути зручні правила, не гірші, ніж в країнах, де готові вкладати гроші. От як би ви прокоментували цю тезу пана міністра, які аргументи за і проти вбачаєте? Давайте почнемо спочатку. От всі ми знаємо, що громадські організації, асоціації, які, так сказати, створені і відстоюють середній і малий бізнес, це і асоціації фермерів, Конгрес фермерів, Аграрна рада і другі, вони були проти ведення цього ринку землі. Чому вони були? Давайте розберемо. Чому вони були проти? Ось є такі, можна так змоделювати, два типи ринку. Один ринок – це європейський ринок. Другий ринок, на прикладі Аргентини, то, що нам пропонують для України. Що таке ринок землі в Аргентині? Він розпочався з 70-го року. За цей період
Там було 4 дефолти, і зараз йде до 5-го дефолту. Там скупили землю транснаціональні компанії, великі, крупні, міжнародні. Зараз там 75% вони мають землі свою власність. Селяни 80% безземельні. Ну, якби ця сторона така економічна, є ще друга сторона, це економічна, політична. Не економічна, тому що вони зараз там працюють, агрохолдинги, вони вирощують свою продукцію, їхня задача – отримати максимум прибутків. Через що вони сіють такі культури трансгенні, для того, щоб побільше отримати і проще було вирощувати. Вони обробляють гербіцидами їх, вони, по-перше, засорили почву, і зараз вже пише їхня Вікіпедія, якщо можете почитати, що навіть у повітрі вони знаходять гербіциди, ті, які, значить, використовують при вирощенні сільхозкультур ці великі підприємства. Тобто, що зараз ми маємо? Ми маємо там велика кількість людей, які заболіли онкозаболіваннями, тому що воно ж на щось должно вредити. Засорили почву. Зараз, в 2011 році, вони буквально, скільки це пройшло, з 70-го до 11-го, 40 років, вони прийняли таку стратегію національної безпеки, у якій заборонили іноземцям купляти більше 1000 гектарів. І у нас їхня... теж іноземці не мають права купувати. Підождіть, ми зараз дійдемо і до цього. І не мають до 1000 гектарів купляти, і вони ставлять, так сказати, почали вести таку політику, щоб розвивалися свої фермерські господарства. Фермерські господарства. Не великі агрокомпанії, а фермерські. Якщо ми дивимося, да, ви правильно сказали, у нас в Україні поки немає. Ми не можемо, допустимо, поки не можуть іноземці купляти нашу землю. Але ж у нас є ті люди і ті організації, які великі агрохолдинги, які засновані нашими українцями. Що таке великий агрохолдинг? Давайте з цього почнемо. Великий агрохолдинг – це корупція пожиттєва. Чому? В політичному плані великий агрохолдинг, у нас є агрохолдинг, який має 600 тисяч гектарів. Ви представте собі, це якщо взяти Новомосковський, наш район, це буде 6 чи 7 районів таких. Да? І оцей агрохолдинг, проводять вибори, це чисто політично. Скажіть, хто там виграє вибори? Хто виграє вибори? Не можу передбачити. А я вам розкажу, хто. Тому що всі люди, не обов'язково, щоб ця земля була куплена. Вона просто банк награний, составляв його, скільки землі. І всі люди, так сказати, у його заключили договори. Йому стоїть там дати їм на 100 кілограм більше зерна, чи сахару, чи і все. За його всі проголосували. Таким чином, приходя цей агрохолдинг у Верховну Раду, наприклад, чиї буде він інтереси відстоювати? Безумовно, свої. Не отих, хто там йому пай здав, а свої. Я вам просто хочу, ми ж далі ж йдемо. Тепер ми розберемо другий ринок, європейський. Там теж якби ліберальні закони, і можна купляти там іноземцям. Тобто ніхто нікому не заперечує. Хто хоче, то і купляє. Але ж, якщо ми беремо Німеччину, то там, якщо ви прийшли із другої громади і хочете купити у цій громаді землю, то якщо ви берете більше 2 гектар, то вам треба дозвіл влади. А якщо влада побачить, що там є фермер, який теж може купити, то він відмінить вашу, так сказати, ваш договір і купить той фермер, який хоче купити. А якщо той фермер не хоче купити, то громада може сама викупити цю землю і здавати цьому фермеру в оренду. Розумієте, який це... Ви розповідаєте про досвід держав Європи, а от, власне, ж тоді який вихід і яким ви його вбачаєте? Призупинити цю реформу там до закінчення війни чи обмежити обсяг ділянок, які могли би купувати юридичні особи?
Я думаю, що на період війни взагалі треба заборонити, тому що зараз не ті умови для того, щоб продавати землю. Значить, вибори президента в нас не можна провести, тому що в нас воєнне положення. Так же ж? Так. А продавати землю ми можемо. Воєнне положення ніяк на це не впливає. Тепер другий момент. Дивіться, от ви спитаєте, чого 10 тисяч гектар? Ви знаєте, що пропонували навіть 100 тисяч гектар? Угу. А чому 100 тисяч гектар? Раніше було всього 100, а тут різко стало 10. А тут різко 10, і ще ж були пропозиції на 100 і більше. Але вони, тут тобто інше їм... питання, чи є у людей гроші, у тих підіжіть, вже великих а я вам розкажу, де гроші. Хто такі інвестори? Це громадяни України, якщо це фізичні особи, да? Які можуть купити наділи землі. Так же ж. Зараз мені, як фермеру, телефонують фірми, які вже організувалися, і говорять, скажіть, будь ласка, у вас є хто-небудь, хто хоче продати свій земельний пай? Якщо ви не можете його купити, ми вам надамо інвестора, який купить цю землю і віддасть вам же в оренду. Тобто ви таким чином збережете свій аграрний банк. Ну, якби це і непогано, да? А де ж люди в такий час будуть брати гроші? Ну, якщо ми говоримо зараз про те, що і бачимо із засобів масової інформації, що у нас навіть на державному бюджеті можуть украсти навіть не мільйони, уже мільярди гривень крадуть, розумієте чи ні? А що ж було до того, як війна почалась? Там теж багато їх украли. Ці гроші лежать у банках, в огороді закопані, чи десь там в офшорні зони, повірте. Вони знайдуть методи і способи, як їх легалізувати і щоб купляти землю. Безумовно, що люди не всі побіжать здавати землю. Ну не всі, розумієте? Люди розумні, вони скажуть, ми не будемо продавати, хай лежать нашим нащадкам і так далі. Тому що це дивіденди будуть платитися, кому дуже туго, там треба щось купити, той буде продавати. Але ще ж є один момент, це касається великих господарств. Великі господарства можуть підвести людей до того, що вони цю землю продадуть. Але ж знову ж таки у кожного право вибору є. Право, людина підожіть. Має думати, чи право вибору залишити є. Їй ту це землю, ж право чи вибору продати. Є, коли все нормально. А коли вам не виплатять 2 роки орендну плату чи рік, повірте мені, ви побіжете і скажете, купи в неї, тому що коли... Але ж я можу віддати свою землю іншому орендарю. Так, да, це якщо є нормальна конкуренція, і якщо, це правова держава. Так. Тому що якщо агрохолдинг, велике підприємство, і рядом якийсь невеличкий фермер, і він розпочне процедуру для того, щоб людей принудити продати землю, туди ж в агрохолдинг, і не дай Бог, людина правильно скаже, я лучше віддам в оренду там Петрову. І Петрову взяв і заключив з тим договор. Петрова зразу згорить хата, потім завтра згорять, земельні наділи, і все, Петров більше землі брати не буде. Це я вам говорю, чому не правова держава? Для того, щоб вводити ринок, треба, щоб була правова держава, щоб закони працювали. Вдосконалити законодавчу базу. Безумовно. Я вам скажу, як фермер, який потерпів по 9 кримінальних справах, і ні одна не розслідувана. Розумієте чи ні? Я маю це право. Вже інша історія. Це інша історія. Ми на цьому не будемо, так сказати, акцентувати увагу. Так. Але ж це говорить про те, що не в рівних ми правах, розумієте? Для того, щоб вводити ринок землі, по-перше, необхідно, щоб була правова держава. Основа з основ, щоб закони працювали, були якісь правила гри. Пане Анатолію, я вимушена вас прервати, бо мені підказують колеги, що вже зв'язалися з адвокатом. Андрій Нахот вже зараз з нами на відеозв'язку. Пане Андрію, вітаю, дякую, що долучилися до розмови. Тож, з 1 січня вступає в силу другий етап земельної реформи. Відтепер землю сільськогосподарського призначення можуть купувати не тільки фізичні особи, а й юридичні. Яка ваша особиста думка щодо цього, чи на часі впроваджувати такі зміни зараз? Питання впровадження другого етапу земельної реформи, саме от земельного ринку 1 січня, воно більш, напевно, світоглядне. Через призму того, а чи варто було на тому етапі, в якому перебуває наша країна, взагалі запускати цей ринок землі. Щодо того, що він вже у нас функціонує і працює, і як ми бачимо, слава Богу, не відбулося якоїсь шаленої масової скупки земель
пайових земель сільськогосподарського призначення десь там в одні руки, то очевидно чогось критично не відбудеться з 1 січня 2024 року. На мою думку, відбудеться більш, напевно, простіше буде придбання земельних ділянок в плані того, що юридичні особи і так працюють на ринку, і так намагаються скуповувати ці земельні ділянки, а у них буде реальний термотанізм робитися напряму. Це дещо спростить, я думаю, роботу і продавцям, тих, хто бажає дати земельні ділянки, ну і покупцям, які, в принципі, планують земельні ділянки купувати. Критичного чогось вже на даному етапі, як і ринок працює, я не бачу. А от, власне, за ким залишається переважне право на купівлю землі сільськогосподарського призначення? Ну так, фактично є певним запобіжником для тих сільськогосподарських товаровиробників, які орендують земельні ділянки, які працюють на землі і якраз які найбільше зберігаються того, що такі земельні ділянки будуть продаватися по ними безконтрольно. Законодавець передбачив, що переважне право на придбання таких земельних ділянок залишається у двох черг суб'єктів. Це ті, хто має право на дроводобування на таких земельних ділянках, а другий суб'єкт переважного права – це орендарі земельних ділянок. Без згоди цих суб'єктів купівля-продаж земельної ділянки не відбувається згідно законодавства. А от можете, будь ласка, коротенько роз'яснити, яким має бути алгоритм дій для тих людей, власників земельних ділянок, які вирішили продати свої паї? Така людина звертається так, просить зареєструвати свій намір, дати нотаріус здійснює таку реєстрацію цього наміру в Державному реєстрі прав на нерухоме майно. І нотаріус через відкриті джерела, відкриті реєстри, той факт встановлено, чи є суб'єкт переважного права придбання такої земельної ділянки. Якщо нотаріус бачить, що є суб'єкт переважного права, він його повідомляє, визначений законом строк, і чекає відповіді або відсутності відповіді від такого суб'єкта. На цей весь процес, на звірки покупця, якщо він бажає купувати земельну ділянку, чи він відповідає законодавству, чи немає заборон щодо нього, це все здійснює нотаріус, і здійснює він це там максимально протягом 2 місяців. За спливом 2 місяців продавець має можливість продати таку земельну ділянку за оголошеною ціною, за умови відмови суб'єкта переважного права і придбання такої земельної ділянки. Далі він вільний діяти, як вважає за потрібне. Скажу так, нотаріуси дуже серйозну роль відіграють у цьому аспекті. Тому коли людина, громадянин, продавець, звертається, то нотаріуса є дуже чітко прописаний алгоритм дій, що вона просто зобов'язана виконати. Від людини належить подати просто певний пакет документів, які вона має подати для того, аби підтвердити своє право на ділянку, свою дієздатність і так далі. А далі діє нотаріус. Він перевіряє можливість здійснити цю транзакцію. Ну от на що, власне, ви рекомендуєте звернути увагу людям, які вирішили продати свої земельні ділянки, знаєте, щоб не потрапити в якісь неприємні юридичні колізії? Дивіться, який важливий аспект. Дуже часто самі продавці, бажаючи продати земельну ділянку, не дуже там розуміючи, що там їм потрібно, вважають, що в них є весь набір документів, ідуть і там починають ці всі процедури, а потім, наприклад, виявляється, що у них немає там зареєстровано їхнього права в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, що у них там не узгоджене питання у шлюбно-сімейних відносинах, що вони перебувають у шлюбі або навпаки розлучені, і десь немає документа, який підтверджує розірвання шлюбу або навпаки існування шлюбу. Тобто для початку продавець повинен підібрати повний пакет документів, відповідно, там, якщо треба отримати відповідну консультацію чи в нотаріуса, чи в юриста, щоб йти продавати цю земельну ділянку. Важливим аспектом, що має знати продавець, це, наприклад, от якщо спливе оця 2-місячна процедура перевірки і узгодження права суб'єкта переважного права придбання такої земельної ділянки, і якщо протягом місяця, після цих 2 місяців, не відбудеться купівля-продаж, то продавцю доведеться всю процедуру починати спочатку. Тобто перевірки, подачу документів, це знову 2 місяці. Також все доведеться починати спочатку, якщо спливе 2 місяці, а продавець вирішив виставити іншу вартість земельної ділянки, ніж він оголосив суб'єкту переважного права на продаж. Тобто це все ускладнить продавцю процедуру, він має це знати, щоб не тратити, не можна час, не можна час нотаріуса. Ну, це з такого, з важливого, що варто знати, щоб не втрачати час. Врешті, ще раз говорю, нотаріуси дуже якісно виконують в цій частині роботу собі. Дуже дякую вам, пане Андрію, що ви долучилися до розмови. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, адвокат Андрій Нахот був з нами на відеозв'язку. Далі розмову продовжимо в студії.
Поряд зі мною голова Конгресу фермерів та приватних землевласників Дніпропетровщини Анатолій Гайворонський. Ми продовжуємо, пане Анатолію, почули думку юриста, адвоката. Він сказав, що, власне, нічого критичного не відбудеться після впровадження другого етапу реформи. А от експерти земельні прогнозували, що ціни на землі з початку року виростуть і що селяни зможуть їх продавати за більш вигідною ціною. Чи сталося це на тепер? Поки не видно, щоб ціни піднялись. Як були вони там такі, допустимо, до $1000 гектар, так і залишились. Тобто 35 до 40 тисяч гривень. А якщо брати Дніпропетровську область, у яких громадах ціни на землі сільськогосподарського призначення вищі, від чого залежить ціноутворення? Може, хтось вище продається, там, де земля знаходиться біля стратегічного об'єкта. Наприклад, траса десь, хтось хоче купити та викупити, там щось побудувати, там залізна дорога і так далі. А так, в принципі, ціни практично одинакові. Можливо, маєте статистичні дані, от скільки людей продали землі у Дніпропетровській області у 2023 році? Як мені відомо, зараз 800 лотів на продаж землі, але ж поки нічого, так сказати, це немає. По Україні? Це по Україні. Але ж я вам скажу це тому, що це було так і у 2021 році, коли відкрився ринок землі для фізичних осіб. Нотаріуси перші 2 місяці просто не реєстрували ніякі там договори, тому що куплі-продажі, тому що вони не знали, як це зробити. Так само, я думаю, поки воно ще якби шліхується це питання. Нотаріуси, як тільки зрозуміють, що це можна робити, як робити, і це піде, так сказати. Тобто, яка ймовірність, що у 2024 році люди все ж почнуть активно продавати свої паї? Якими ваші будуть рекомендації? Перше, як не продешевити, і друге, як не потрапити у якісь юридичні колізії? Що треба знати звичайним людям, у яких паї? Знаєте, я не думаю, що люди зараз побіжать і всі будуть продавати цю землю. Тому що, будуть продавати, і зараз є, і підходять, і до фермерів, і до юридичних осіб, там, до хто займається в коїсь великий бан землі. Але ж це ті, кому край потрібно, там на лікування, там може там десь там і там щось купити, там дом і тому подобне, якусь нерухомість. Але ж я вам ще раз говорю, що поки такої ажіотажа із продажем землі не буде, поки людей не винудять це зробити. А от вони можуть підвести і зробити так, що люди самі побіжать і почнуть продавати. Розумієте? Тобто є маса механізмів, як це зробити. А от, власне, яка ситуація зараз з орендою землі? Чи отримують люди вчасно гроші і чи є орендарям чим платити? Це дуже правильне питання, тому що зараз орендарям, які нема чим платити, тому що, ви ж знаєте, які ціни, яка ситуація зараз в аграрному секторі, фермери, та взагалі сільгосппідприємства, вони не багаті. Ті договори, які заключались, вони заключалися до війни, і ціни були другі, і порти працювали, і можна було реалізувати. Зараз цього немає. Тому зараз дуже тяжко фермерам і таким сільгосппідприємствам невеликим виплатити людям орендну плату. Це дуже правильно. Не всіх є можливість, не всіх. Ви сказали, що з впровадженням другого етапу реформ зможуть купувати землі великі підприємства, великі агрохолдинги, так, інвестори. А що від цього буде державі? Я думаю, що буде від цього державі? Хто саме більше говорить, що треба продавати землю? Це юристи і фінансисти. Юристи, тому що вони розуміють, що чим більше договорів вони заключать, оформлять, нотаріуси, наприклад, тим більше в них буде прибутків. А що получить, допустимо, от я як фермер? Прийшов до фермерам взагалі не дуже вигідно купляти землю. Чому? Тому що йому приходиться витягувати оборотні засоби і платити за землю. Так би він кожен рік платив там орендну плату, а так витягнув. За 10 років наперед заплатив, як в даній ситуації, і все. Замість того, щоб купити техніку, там, зробити якусь переробку, дати людям якісь робочі місця, він повинен купляти землю. Якщо інвестор вложив, там, викупив землю і віддав вам в оренду, так само, заробили на цьому нотаріуси, заробила та фірма, яка знайшла цього інвестора, і все.
І все ж хотілося б підсумувати нашу розмову. Який вихід, як ви вбачаєте, що би ви рекомендували людям, ну от власне, малому, середньому бізнесу? Я рекомендував би нашому керівництву, нашої держави. Ви от не запитали мене, що ж із тією пропозицією, що 25 тисяч ми голосів зібрали. Так, ми не встигаємо, зібрали. Трішки небагато часу. Так петиція. От цю петицію ніхто не розглядав, ніякої відповіді Давайте ми по цьому не получили. Давайте пояснимо телеглядачам петицію. Петиція – це була збір підписів для того, щоб заборонити ринок землі в період воєнних дій. Вона набрала необхідну кількість голосів? Набрала 25 тисяч, подана президенту, але ж президент її просто не розглянув. І відповіді ніякої нема. Розумієте? Ну, якби така ситуація. Тобто вихід тільки один. По-перше, приостановити це все до кращого часу, поки закінчиться війна. І направити вектор розвитку нашої економіки, нашої держави на розвиток фермерських господарств. Чому? Тому що взять Польщу. 1 400 000 фермерів. В Україні до війни 33 тисячі фермерів. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми скільки років прожили, ми скільки років проговорили за фермерство, а на самом ділі держава була не зацікавлена в розвитку фермерських господарств. Щоб не було в нас те, що зараз в Аргентині. Розумієте? Це саме головне. Пане Анатолію, на жаль, ми вичерпали ефірний час. Я розумію, що ще багато залишається ще відкритих багато, питань і є ще про що говорити. Дякую вам за вичерпні відповіді, дякую, що завітали до нашої студії. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був Анатолій Гайворонський, голова Конгресу фермерів та приватних землевласників Дніпропетровщини. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі.